урядову команду невдовзі може трошки поштурмити, назвемо це так, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія пророкує, що за бортом можуть опинитися щонайменше 3 міністри. Про це він сказав в етері одного з телеканалів. Почуємо. Восени ми як мінімум 3 міністрів очікуємо, що ми їх будемо позбавляти статусу міністра. Думаю, що кожен з українців розуміє, що несинхронно пливе цей корабель під назвою «Уряд». Будемо робити висновки, будемо дивитися на їхню звітність і ухвалювати рішення. Ну і загалом Офіс президента досить критично ставиться до роботи окремих міністрів. Про це, зокрема, говорять і джерела «Української правди» на Банковій. Давайте зараз послухаємо цитату, а потім обговоримо. Головними претендентами на виліт з Кабміну називають міністра оборони Андрія Тарана, міністра соцполітики Марину Лазебну, віце-прем'єра-міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олега Уруського. Таран найбільш ймовірно з них усіх піде у відставку. У нього там провал на провалі, зазначив один із впливових нардепів «Слуги народу». Крім того, в Офісі президента досить критично ставляться до роботи міністра культури Олександра Ткаченка та міністра юстиції Дениса Малюськи. Саша Ткаченко займається піаром, і лише це в нього добре виходить. По ділу там багато проблем, зазначає інший співрозмовник у команді влади. Пане Олександре, ми почули вже 5 прізвищ, так, з посиланням на джерела людей, яких можуть замінити в кабінеті міністра. Давайте почнемо спочатку. Андрій Таран був перший названий, це міністр оборони. Як думаєте, чому Тарана хочуть замінити? Оскільки, знову ж таки, з контексту, нагадаю, нещодавно замінили головнокомандувача Збройних сил пана Хомчака, і начебто саме через те, що в нього був конфлікт з міністром оборони, тепер виходить обох відставляють. Чому, думаєте, Тарана відставляють? Ну, коли сваряться двоє, дуже часто приходить третій і забирає в обидвох те, навколо чого вони сваряться. Так, по народній мудрості. Угу. Я думаю, що якщо абстрагуватися, давайте так, бо є одна річ, яка стосуватиметься всіх кандидатур. Що буде говоритися? Давайте ми будемо говорити все-таки про інтереси суспільства. Бо одна річ, яка стосується всіх, це їхні стосунки з Офісом президента, з Єрмаком. Єрмак, він трошки вище Шмигаля, і він реальний прем'єр-міністр, який реально керує. Ну, тобто, і в нас є Єрмак, і в нас є Кирил Тимошенко. Це є двоє людей, які реально керують усіма структурами Кабміна. А Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, він їм підпорядкований по великому рахунку. У нього теж є вихід там прямий на президента, але все-таки він щодня постійно працює з Офісом президента. І Офіс президента – це в Україні негласний уряд. Це те, що називається влада, в народі влада. Ну, а вже Кабмін їм підпорядкований. А тепер по конкретній галузі. Що ми маємо із сферою армії, сферою оборони, що ми маємо і сферою Збройних сил України. З одного боку маємо парад на 30-річчя, маємо святкування 30-річчя, і, мабуть, в цей момент міняти міністра оборони, ну, мабуть, якось недоречно. Було недоречно. Тому вони пакетом піти, мабуть, не могли. Але якщо стоїть питання... І треба голосування ж в Раді, якщо не повинно. Ну, можна скликання позачергове зробити. Ну, тобто, в нас же ж ця Верховна Рада рекордсмен по кількості позачергових сесій. Більше, ніж чергових, можливо. Тут, я думаю, головне питання, яке має бути у суспільства, це що відбувається з престижем армії і кадровим забезпеченням Збройних сил. Ми мали такий період росту, ну, такого, можна сказати, такого піднесення армії, а потім стагнації в певному, для того, щоб наступну сходинку в розвитку армії суспільство має далі підтримувати армію, кадрами повинно наповнюватися. Люди, які приходять туди, повинні не рік, два, три прослужили і уходити, і почали робити кар'єру офіцера, і розчаровані уходити, знов зростати там кількістю цих депресії. А навпаки, повинно армія йти далі, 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 стаючи. Оце питання головне повинно бути до Тарана. Що проблема? Я боюся нової кадрової зміни без сценарія. Спочатку міністр виходить. Ми не обговорюємо питання, хто новий міністр, а ми говоримо питання, тебе звільняємо або ні, на підставі звіту. От що ми мали, як ми рухаємося. На жаль, на мене враження, що ми з вами лише в студії будемо детально проговорювати оці от проблеми. Скільки років затримуються офіцери, який їхній пакет забезпечення, рівень тренування, наскільки технологічною стає армія, скільки контрактники, як відбувається заміщення призовника і перехід на повну професійну форму професіоналізації, що відбувається із військовими складами, військовими частинами, їхніми капітальними ремонтами, що відбувається із забезпеченням їхньому плані матеріально-технічному, налагодження постачання, щоб не було цих проблем. На жаль, ми цього побачити не можемо, але бачимо, наприклад, скандали з жіночими каблуками, які те. А ми ж не про це повинні говорити. Да? Ми повинні говорити про те, наскільки престижність професії військового підкріплена від інновацій до банального
зарплати повертається і укріпляється в українському суспільстві. Наскільки армія стає модерною, сучасною, високооплачуваною і такою, що не потребує наших добровольчих внесків. Зрозуміло. От про це. Або хоча б банально мали би поговорити про суму військового збору. Ну, там оприлюднені зараз дані там про станом на 1 серпня, там понад 100 мільйонів військового збору там прийшло до чи понад мільярд, що я вже цифр. Я запутався. Цифра неправильна, видаляйте з ефіру. От про такі речі треба говорити. Ну, просто в нас нормальних звітів міністрів в тому числі не відбувається. От, а тому ми з вами що перетворюємо нашу розмову? Ми називаємо прізвище міністер, зараз підемо по інших прізвищах, да? Підемо до Ткаченка, до всіх інших, і будемо називати гіпотетично, звільняється, не звільняється, бо сподобався, не і сподобався. Хто і хто буде новий? А розмова не про це повинна бути. Розмова повинна бути стан в суспільстві станом на 2021 рік, порівняння станом 2017-2019-2021. Треба звітувати. Давайте ще про три прізвища всередині Міністерства оборони поговоримо. Зеленський ухвалив кадрові рішення стосовно трьох генералів Збройних сил, про які звільнення йдеться, давайте глянемо. Посаду начальника Генерального штабу Збройних сил України залишив Сергій Корнійчук. На його місце призначили Сергія Шаптала. Останній генерал-майор, який пройшов АТО, власник звання Героя України. З посади командувача десантно-штурмових військ ЗСУ звільнили Євгена Мосюка. Цю посаду він обіймав серпня 2019-го. А новим командувачем операції Об'єднаних сил став Олександр Павлюк. Колишній командувач військ оперативного угруповання «Захід» та підготовки командування сухопутних військ ЗСУ. На цій посаді він замінив генерал-лейтенанта Володимира Кравченко. І вже з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго вам дня. Пане Олександре. Чи чуєте нас, пане Олександре? Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте такі кадрові рішення у Збройних силах? Я оцінюю, в принципі, нормально. Я думаю, що це виключна прерогатива президента визначати керівників органів саме військового командування. Всі люди, які прийшли, вони всі гідні і достойні, вони мають як теоретичну, так і практичну підготовку. З кимось із них я знайомий особисто, можу сказати, що люди надзвичайно професійні, вони дійсно є патріотами, вони вболівають за розвиток Збройних сил. Але наскільки вони проявлять себе на конкретно вказаних посадах, можна буде робити висновки, ну, протягом певного часу, я думаю, півроку, рік, не раніше, для того, щоб оцінити їхні компетенції саме на вказаних займаних посадах. Зрозуміло. Пане Олександре, ще одна можлива відставка вже в вересні. Андрія Тарана можуть попросити піти з посади міністра оборони. Як вважаєте, чи заслужено? Я думаю, що доведе до відставки одна річ, вона не пов'язана ні з чим, крім підборів для жінок, тому що у нас партнери на Заході дуже чутливо на це відреагували і дуже серйозно. Це є вітрина, це є індикатор реформи і підходи, хто б що не говорив. Якщо афганська жіноча армія не марширує на підборах, це вже про щось свідчить жінки в армії Афганістану, а ми чомусь ще перебуваємо в такій радянській традиції. Тобто отакі речі символічні, вони можуть призвести до відставки дійсно. І в кулуарах лунає, що дійсно міністр оборони буде звільнений, є до нього певні претензії. І тому я думаю, що ми побачимо нову людину на цій посаді. А ключові претензії можете озвучити дуже коротко, якщо можна? Ну, кажуть про державне оборонне замовлення, я з цим не згоден, тому що це не відповідальність тільки міністра оборони. Це відповідальність всього Кабінету міністрів, який саботує і не виконує рішення Ради нацбезпеки і оборони по виконанню дій, пов'язаних з ухваленням підзаконних актів на виконання закону про оборонні закупівлі. В цьому винен і Міністерство стратегічної промисловості, і Мінекономіки, і весь уряд. Тому я не думаю, що можна все завантажувати тільки на міністра оборони. Дякуємо вам, що долучились до ефіру. І за ваші оцінки, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами на зв'язку. Пане Олександр, у нас досить мало часу залишається. Давайте швиденько будемо бігти по іншим кандидатурам. Пані Лазебна, які до неї можуть бути претензії до міністерки соціальної політики? Вона може бути навіть не те, що претензії, а вона може бути
винною. Когось треба призначати винною у тому, що у нас відбувається не дуже гідний соціальний захист. А якщо говорити про те, що все-таки абстрагуватися від того, що мусить знайти якісь проблеми і якось обґрунтувати. Ну, наприклад, пенсія не зростає, зарплата маленька. Ну да, але ж це вже тоді це вона просто призначити винну. Якщо об'єктивно пошукати спробу винуватих, да, то, наприклад, гра з кількістю субсидіантів. Да, або, наприклад, недосконалість змін і реформи субсидійної політики. Тобто це те, що можна вже конкретно сказати про те, що слухай, ну ти винна, ну от реально винна, а не те, що. Бо коли ми говоримо про не зростають пенсії, або запитайте любого міністра, Лазевну чи будь-якого попередника, чи міністр піднімав це питання. Ну, звичайно, піднімає це питання, йому завжди говорять, нема для твого сектора грошей. От, ну це не міністр вирішує. Ще одне прізвище це Денис Малюська. Якщо попередні міністри говорять про те, що їх президент попросить і вони підуть, є такі домови. То от є, наприклад, інформація, що міністр юстиції Денис Малюська заявив, що піде відставку, якщо його попросять про це три особи. Його дружина, президент Зеленський, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За що можуть попросити піти з посади Малюську? Наприклад, для того, щоб звільнити цю посаду комусь більш близькому на посаді Мін'юста. Це може бути дійсно прохання. А з приводу того, щоб попросити його про це президент, це всі зміни робить президент. Ми з вами говоримо про те, що за цим стоїть, як правило, завжди Єрмак або Тимошенко, офіс президента. Не тому, що вони ж публічно не виходять публічно завжди виходить Зеленський. Ну або прем'єр-міністр формально виходить. А якщо говорити про ситуацію, про те, як це може бути публічно оформлено, знову ж таки, міністр юстиції підходяща кандидатура, як і міністр соціальної політики, бути для суспільства певним громоотводом за ті речі, які відбуваються. Якщо ми кажемо про Малюську, то ми згадуємо платні камери для в'язнів, де можна заплатити гроші за камеру, отримати кращі умови. Ми говоримо про продаж тюрем, про покращення умов в тюрмах. Це позитив чи це все ж таки піар? Це ви скоріше говорите про те, чим він запам'ятався на посаді. Це так само, як Таран запам'ятався цими каблуками для жінок на параді, але для жінок військовослужбовців. Але якщо ми говоримо кинути в глибину, то, на жаль, ми так само уникаємо серйозної розмови про те, наскільки реформувався Мін'юст, наскільки адміністративні послуги, наскільки послуги, які має контролювати юстиція, вони якісно даються суспільству, наскільки вони взаємодіють із Міністерством цифровізації про те, щоб ми пошвидше всі послуги отримали в інтернеті і не думали, як далеко ЦНАП чи наша сільська рада. Тобто, все-таки серйозна розмова мала би бути про це. А так, дійсно, буде така розмова. Ще обов'язково з вами про це поговоримо і докладніше розберемо. Більше часу на це все буде потрібно. Дякуємо, що прийшли. Олександр Солотай, політичний експерт, був в нашій студії. Говорили про кадрові зміни, ті, які вже відбулися, і ті, яких, можливо, слід очікувати вже цієї осені, зокрема, у Кабінеті міністрів України.